Наша зустріч у форматі четвер бесіда з лікарем. Рада всіх вітати. Хто знайшов можливість і зараз з нами онлайн, вітаю всіх, і хто буде дивитись нас у запису. Сьогодні тема нашої бесіди – остеопороз, порушення метаболізму. Чому з кісток виводиться кальцій, а в суглобах відкладаються солі? Сьогодні наш запрошений гість, лікар, невролог Людмила Миронюк. Доброго дня, дорогі друзі. Дійсно, я лікар-нутриціолог із досвідом роботи понад 23 роки і загальним лікарським стажем понад 35 років. Я раніше працювала лікарем-невропатологом. І тема опорно-рухової системи – це така дуже популярна проблема, з якою приходять до лікаря-невропатолога люди, особливо, коли є такі проблеми, як остеохондрози, радикуліти. Да? Але завжди, якщо дивитися широко на цю проблему, верніше дивитися, як, чому це виникає і як устранити причини, які викликають застої, постійні, хронічні часті болі позвоночнику, в суглобах, то це більше підхід не фармпрепаратами, тому що фармпрепарати, які широко приміняються в офіційній медицині, вони добре підходять для зняття гострого больового синдрому. От, але так як це хронічна проблема, і вона дуже пов'язана із образом житті, нормалізувати стиль життя, образ життя, потрібно нормалізувати харчування. І я сьогодні про це поговорю. А також підтримувати здоров'я опорно-рухової системи для того, щоб вона мала сильні ресурси для свого якісного функціонування. І тому це нутриціологічний або натуропатичний підхід до відновлення здоров'я. Ну, тобто те, що реально допомагає, і те, що реально не шкодить. На відміну, при гострих запальних процесах, коли сильна біль у суглобах чи у позвоночнику, то, звичайно, тоді може проходити курси нестероїдних протизапальних чи інших фармпрепаратів, які призначає лікар, але ці курси не повинні бути тривалими, тому що вони шкодять печінці, вони шкодять організму. Ну, по-перше, зняти гострий больовий синдром, а потім перейти на те, що безпечно для здоров'я, те, що точно, воно не дає таких швидких знеболюючих ефектів, але точно допомагає устранити причину, яка викликала цю проблему, і точно не шкодить. І так, сьогодні поговоримо про такі проблеми, як остеопороз, артроз, тобто про враження колінних, наприклад, суглобів, да, обмінно-дистрофічний артроз. Спершу поговоримо про те, що корисно для опорно-рухової системи. По-перше, дуже важливо, це регулярна динамічна фізична нагрузка. Коли дивитись на кістку під мікроскопом під час динамічної нагрузки, то вона постійно збільшується, зменшується у висоті. Вона працює, вона зжимається, розжимається, згинається. Це не є залізобетон, який не міняє своєї структури. Це жива структура, яка міняється, да, у своїй конфігурації під час, іменно під час динамічних нагрузок. І саме під час оцих фізичних навантажень у кістках відбувається такий п'єзоефект. Ну, ви знаєте про зажигалки, що можемо запалити вогонь, наприклад, біля плити, п'єзозажигалки. Там іскра виникає завдяки зжаттю і розжаттю того п'єзоелемента. Саме це відбувається і в кістках. І саме завдяки цьому у ті місця в кістках, які працюють, тобто зжимаються і розжимаються, відкладується кальцій. От чому дуже важливо кожен день регулярні фізичні навантаження. Дуже важливо. Запам'ятали це, кістки працюють по п'єзоефекту. Ну, для тих людей, у яких прямо зараз болі,
Болі, сильний больовий синдром, звичайно, відбувається ограничення рухів, тобто через біль людина рухається менше. Ну, наприклад, в людини болять колінні суглоби прямо зараз. Що ж робити? Рухати ними чи не рухати? Зменшити, по-перше, потрібно рухати, але при зменшеному фізичному навантаженні. Що значить? Це не стоячи, не може бігати, не може стрибати, не може важко піднімати, але краще це робити сидячи або лежачи, і робити обов'язково. Тобто, сидячи, робити вправи для колінних суглобів. Значить, згинання, розгинання і дуже корисні вправи це повертання, тому що при больових синдромах, в першу чергу, при хронічних больових синдромах ослабляються ті зв'язки, які виконують повертання кінцівки вліво-вправо. Вращаючі движення, вони страждають найбільше. І тому саме на них треба звертати більше всього уваги під час лікувальної гімнастики, під час масажу. Оці вращаючі повинні бути рухи. І це буде давати максимальний прилив крові до цих місць хворих, а значить корисних речовин, і значить буде виноситися токсичні речовини, продукти запалення. Да? Які там виникли, і туди буде в першу чергу відкладатися кальцій і інші мінерали, кальцій, магній, фосфор, інші мінерали, які важливі для зміцнення кісток, суглобів, зв'язок і так далі. Тобто, це дуже важливо. Це перший дуже важливий фактор. Це щоденна, дуже бажано на свіжому повітрі, тобто аеробна фізична нагрузка. Другий дуже важливий стимулюючий фактор це статеві гормони, тобто і чоловічі, і жіночі статеві гормони. Саме тому люди половозрілого віку, да, в них краще працює опорно-рухова система, ніж ті люди, в яких вже відбувся клімакс. Клімакс, значить, вже мало статевих гормонів, і в цей час дуже швидко розвивається остеопороз, тобто збіднення кісток на кальцій, магній і інші мінерали. Також дуже важливо гормони щитовидної залози. От, тому в кого нездорова щитовидна залоза або ризик, що вона є нездорова, треба перевіритися, зробити УЗІ щитовидної залози, а також зробити гормони Т3, ТТГ, Т3, Т4 і перевірити стан. Якщо там є порушення, то з цим треба попрацювати, тому що гормон тирокальцитонін впливає на обмін кальцію. Він сприяє виведенню кальцію із кісток. Ну і четверте, що важливо для того, щоб була міцна, здорова опорно-рухова система, це мінерали, це кальцій, магній, фосфор, а також білки. Ну і п'яте, так само не менш важливо, ніж все, про що я говорила раніше, да, ніж перші попередні чотири фактори. П'яте – це стан шлунково-кишкового тракту. Тому що якщо шлунково-кишковий тракт працює погано, є дисбактеріоз, є там забруднення внутрішнє, да, паразитами, наприклад, кандидою, то тоді навіть ті корисні речовини, які ми вживаємо для підтримки опорно-рухової системи, вони будуть засвоюватися дуже погано. Тобто, дуже важливо і стан шлунково-кишкового тракту як такого, а також стан печінки, яка відповідає за синтез хондропротекторів, глюкозаміну, хондроїтина, які важливі для кісток, верніше, для суглобів, смазки, для зв'язок, для повноцінної роботи суглобів, для хрящів. Ну, а тепер коротко скажу, що руйнує опорно-рухову систему. Ну, перше, це відсутність динамічного навантаження фізичного. Це вже я говорила. Да, якщо є регулярне, це добре. Якщо його немає, значить це просто швидко руйнує опорно-рухову систему. По-друге, це є закислення крові. Вірніше, коливання pH крові. Найгірше і найчастіше це відбувається, це у кислу сторону. Чим закислюється? Цими всіма шкідливими продуктами метаболізму, які утворюються в організмі, в кишечнику, а також в результаті обміну речовин. А також, якщо
якщо ми вживаємо шкідливу їжу, яка закисляє організм. Це сприяє виведенню кальцію із кісток. Чому? Тому кальцію і іншим мінералам. Тому що є таке поняття, як гомеостаз крові. Тобто це той pH-баланс, при якому найкраще відбуваються всі обмінні речовини, обмінні процеси в організмі. Обмін речовин відбувається при pH 7,42, 7,44. Якщо ж йде відхилення, наприклад, в кислу сторону, що буває набагато частіше, ніж у лужну, але і те відхилення є дуже шкідливим, і навіть незначні відхилення від норми можуть сприяти тому, що людина втрачає свідомість, попадає в кому і потрапляє в реанімацію, потребує реанімаційної допомоги. Наскільки важливо підтримання нормального pH-балансу? Так от, якщо дуже багато є в організмі речовин, які закисляють організм, то для того, щоб не зупинити обмін речовин, не порушити обмін речовин, організм вже жертвує меншим, і він починає витягувати кальцій і інші мінерали, які ощелачують кров, такі як магній, фосфор. Да, він витягує з кісток, і в кістках розвивається остеопороз, а в крові буде високий надмірний рівень кальцію, магнію і інших мінералів. І це загадка, яку не всі лікарі можуть розгадати. Тобто, коли приходить людина на прийом, і у неї на рентгеновських знімках, а також на інших результатах обстеження є явище остеопорозу, і при цьому вона робить аналіз крові на кальцій, а кальцію в крові набагато більше норми. І ну, лікарі просто не завжди знають, як це коментувати. Вони кажуть, у вас порушений кальцієвий обмін, у вас кальцію і так дуже багато в крові, вам кальцію вживати не можна. Ну, відповідь неправильна. Ну, я, до речі, сама колись так теж казала, коли я про це не знала. Раніше про це я не знала теж. Так от, важливо, якщо кальцію в крові високий, надмірний рівень, а при цьому в кістках остеопороз, то важливо провести очистку і детоксикацію організму для того, щоб позбутися отих кислих речовин, яким закислили кров і які викликали виведення кальцію з кісток в ущерб кісткам, які ж і викликали цей остеопороз. Все. Ну, тобто pH крові – це дуже важливо, і для того, щоб його залужнювати, треба проводити програму очистки, а також їсти, вживати продукти, які залужнюють кров. Це всі продукти, які мають органічні кислоти, природні натуральні продукти, які мають органічні кислоти, такі як вишня, яблуко, лимон, всі зелені листєві, ну, вся зелень листєва, да, вона має в собі хлорофіл, який очищає кров від кислих речовин. Ну, а також просто дуже добре, ми особисто це щодня вживаємо, це просто витяжка із хлорофілу. Хлорофіл як витяжка із зелених соків, рослин, і вже є потрібна доза тих речовин, які будуть виводити кислі речовини із крові і ощелачити кров. Хлорофіл, от так він виглядить, я його п'ю щодня, вранці, в день, і ввечері перед сном теж хлорофіл, зелена така, я не знаю, видно чи не видно, такий розчин, який дуже зручно, просто берете чисту воду, додаєте чайну ложку, чи десертну, чи столову, скільки вам не шкода для себе улюблено, і знімаєте закислення крові, якщо воно є, тобто нормалізуєте свій pH-баланс. Що ще закисляє кров, це дуже солодка їжа. Дуже солодка їжа, тобто зловживання солодощами, і коли це ще поєднується із бродильною диспепсією, тобто коли ще в кишечнику є вздуття, враження постійне, тобто кандидоз, оце все дуже сильно закислює кров. Також шкідливо для опорно-рухового апарату зловживання алкоголем, зловживання кофе і хвороби нирок. Хочу ще раз сказати, чому виникає артроз. Ми про остеопороз вже поговорили, це закислення крові і це дисбаланс
гормонів статевих і гормонів щитовидної залози. Тепер поговоримо про остеоартроз. Чому, наприклад, виникають болі у колінних суглобах? Як правило, болять не тільки коліні, але і тазобедрені суглоби, тобто різні крупні суглоби організму. Можуть боліти ще ліктєві суглоби, ну і вже трошки рідше вовлікаються більш м'які суглоби. Суглоби такі голеностопні чи лучезап'ясні сустави, вибачте, в мене трошки російські терміни, ну, я думаю, ви мене пробачите. Да? І чому виникають такі проблеми? Це завжди є наслідок виведення солі, ну, кальція, магнія, фосфора, тих структурних мінералів, які важливі для опорно-рухової системи виведення з неї. Тобто опорно-рухова система слабшає на свої структурні елементи. Їх стає менше. По причинах, про які я вже сказала, pH крові і дисбаланс гормонів. Да? Але ж що робити, якщо потрібно рухатися, людина має щось важке підняти, тому що, ну, чоловік, наприклад, да? Ну, життя триває. Що робити? Якщо болить, це ж не значить, що людина лягла на ліжко чи на піч і лежить. Вона живе, вона рухається, вона щось робить. Да? І як приспособительний механізм, коли ослабівається кістки, вони в них розвивається остеопороз. Коли стає слабша хрящева ця частина, яка покриває суглоби, коли ж поверхня буде нерівна, тому що вже не вистачає і хондроречовин, хондропротекторів, коли смазки не вистачає, вона густа і її мало, то тоді що? Буде терти. Суглоби будуть терти і буде це чути, буде хруст і тріск у суглобах. Це такий дзвіночок, що треба терміново займатися своєю опорно-руховою системою, тому що далі буде гірше. Далі оце тертя буде приводити до того, що десь дотреться, зітреться оця хрящева частина аж до кістки, і далі будуть дуже сильні боліві синдроми. От. Але ж, крім того, що ослабляється оцей опорно-руховий сегмент, наприклад, коліно, а життя продовжується, як я вже сказала, і якісь ну, дії фізичні треба продовжити робити, то організм компенсаторно починає відкладувати солі в ті місця, де ну, найбільш слабке. А які це місця? Це місця, де приєднується до суглоба зв'язки. От зв'язочка, от одна кістка, друга, і вони між собою тримаються зв'язками. Місця прикріплення зв'язки до кістки, да, воно починає окисенівати. І це і називають в народі відкладанням солі. На рентгенівських знімках це видно як усики. От є суглоб, і от біля нього такі от, як вусики, як крючки. Це якраз місця костяніння цих зв'язочок, які туди відкладається сіль для того, щоб ну, уже така, яка є, не кальцій, не магній, а вже щось інше, що є, навіть із тих кислих речовин, які є в крові, для того, щоб зафіксувати сустав, щоб не було перерозгибання, щоб все одно сустав якось міг, хоч він і хворий, якось міг виконувати свою функцію. Звичайно, це не є добре, звичайно, це не є безпечно, тому що отакі відкладення солі, як правило, викликають новий круг больових синдромів, новий круг больових болі. Тобто, чуть-чуть не так повернувся, защемив оцю окостеневшу зв'язочку і вже болі посилилися. Тому такі зв'язочки, такі оці окостеніння треба виводити. І є лікарські трави, які це виводять. Наприклад, витяжка із люцерки. Люцерни польової от, в компанії Nature Sunshine, із неї є чудесний продукт, який називається Альф-Альфа. І вона витягує із кісток, із суглобів ці відкладення солей, які шкідливі, ну,
вони створені, як я вже сказала, компенсаторно, але вони викликають нові болі. І альфа витягує ці відкладення солі із суглобів. І при цьому вона в собі має дуже багатий мінеральний состав. Чому? Тому що люцерка польова, вона має корені довжиною до 30 метрів. Вона на глибину 30 метрів проростає своїм корінням і витягує із різних шарів ґрунтів витягує корисні речовини, такі як кремній, ну багато яких мінералів вона робить біологічно доступними, вона їх зв'язує своїми білками. І коли вживати витяжку із коріння люцерки, ну я вже сказала, це альф-альфа, є таке в капсулках, формула лікарська альф-альфа із люцерки, і вона буде витягувати оці відкладені солі, токсини із суглобів, а також вона буде наповнювати опорно-рухову систему корисними для неї мінералами: кальцієм, магнієм, кремнієм, фосфором і так далі. От. Крім того, альфа має м'яку дію, яка м'яко коригує рівень статевих гормонів, таким чином теж допомагаючи нормалізації мінерального обміну в кістках. От також для нормальної роботи опорно-рухової системи, для того, щоб добре засвоювався кальцій в кістках, а також магній, потрібно обов'язково вживати додатково вживати вітамін D. Чому важливо саме вітамін D? Тому що він управляє обміном кальцію. Якщо вживати кальцій, але при цьому низький рівень вітаміну D, то тоді кальцій буде засвоїтись погано. На жаль, зараз це є дуже популярна проблема у людей по тій причині, що люди дуже, ну, сучасні люди, дуже ми знаходимося велику кількість не на сонці, а в приміщенні. А вітамін D синтезується в нашою шкірою чи відкритими частинами нашої шкіри на сонячних променях. Ну, завдяки сонячним променям. Тобто, коли ми загораємо відкритими частинами шкіри. Ті люди, які знаходяться дуже багато часу у приміщеннях або живуть у північних широтах, де природно мало сонячного світла, у них є дефіцит вітаміну D, і від цього йде дуже багато різних, ну, якби, порушень в організмі, тому що вітамін D впливає на 4 тисячі біохімічних процесів, тобто це вітамін гормон, але ну, в тому числі і дуже великій частині це є вітамін, який захищає від остеопорозу, від остеоартрозу, від остеохондрозу і так далі. Крім того, для нормальної роботи опорно-рухової системи дуже важливий достатнє вживання кальцію, ой, вибачте, магнію. І магнію, я би сказала, більш важливо, особливо на початках, додавати в організм, ніж, ну, в виді додаткового вживання, да, ніж кальцію. Чому? Тому що кальцій, він участвує 200 видів біохімічних процесів, а магній 300. Тобто магній більш важливий, і магній, саме магній, управляє обміном кальцію. Саме магній управляє обміном кальцію. І тому, якщо є дефіцит кальцію, то з ним треба обов'язково вживати магній, причому у збільшених кількостях. І чому це стало? І це зараз, ну, якби тренд останніх років 10-15. Чому? Тому що такого раніше не було, як зараз. Зараз просто нутриціологи і дієтологи б'ють на сполох. Тому що виявляється, що навіть у нас зараз більший дефіцит магнію, ніж дефіцит кальцію. Чому це відбувається? Тому що сучасна їжа, яку додають консерванти, вона, ну, якби, преимущественно російське слово, да, виводить із організму магній.
дуже сильно збіднює організм маню. У нас просто катастрофічний дефіцит маню. Тому треба вживати чималу дозу маню щодня. Ну, я особисто, коли це дізналася, я вже вживаю маню щодня додатково у вигляді капсул, ну, можливо, на протязі 3 чи 4 років. Підряд, кожного дня. 2 капсулки або 4. Ну, в залежності від того, яка потреба. Но маній навіть більш важливий, ніж кальцій. Ну, кальцій теж важливий, кальцій теж треба періодично пробивати, як додатково до тої їжі, яку ми вживаємо. Ну, мабуть, це все. І нагадую про те, що треба слідкувати про якісний стан шлунково-кишкового тракту, тому що ми не є те, що ми їмо, а ми є те, що ми засвоюємо. Тобто можна вживати корисні продукти для здоров'я, але якщо вони не засвоюються, а уходять назад, уходять в унітаз, виходять з організму, то толку з того. І для того, щоб ці корисні речовини добре засвоїлися, треба, щоб було добре травлення, щоб регулярно був стул, щоб вся їжа, яка добре засвоюється, ну, яку ми з'їдаємо, вона добре засвоїлася, ну, і було при цьому хороше самопочуття. Ніде живіт не болів, не бурліло, не боліло ні праве, ні ліве підреберія. Тобто потрібно проводити реабілітацію шлунково-кишкового тракту. Бажано 2 рази на рік. Це є протипаразитарна, протикандидозна очистка. Тому що ми не можемо бути захищеними і чистими від паразитів. Паразити постійно потрапляють в наш організм з їжею, а також через шкідливу, тобто солодку їжу, ну, надлишок солодкої їжі, в кишечнику надмірно розвивається кандида. І потрібно балансувати кількість оцих, ну, не повинно бути в кишечнику багато патогенної мікрофлори і кандиди, і потрібно, щоб було достатньо кількість біфідо і лактобактерій. Саме тому весна і осінь – це час проведення програм детокс для організму, програми реабілітації шлунково-кишкового тракту, тобто очистки з обов'язковою запіткою корисної мікрофлори. Ну, напевно, все. Головне, що я хотіла сказати, і які у вас є запитання. Будь ласка, рада вам допомогти, розповісти. Людмила Вікторовна, а Так. можна? От дивіться, якщо людина піднімається по сходам і чує, що щолкає щось в коліні, це що? Ну, це якраз дефіцит змазки у колінних суглобах, і можливо є ослаблення хрящової тканини, яка покриває колінні суглоби. Тому потрібно і приймати хондропротектори. Але треба розуміти дуже важливі Ну, речі. так, в принципі, коліно не болить, розумієте? От коліно не болить, тільки оце є ефект, більше нічого. Це говорить про те, що вже розвивається артроз у коліні. Ага. Тільки перша стадія, тільки перша стадія. Тому що якщо нічого не робити, то потім розпочнуться і набряки, і болі. Спершу зменшиться кількість змазки і тому щолкання, і паралельно при цьому зменшиться висота хряща, ну або його структурність, оця як, ну, кількість хондровечовин, ті, для чого нам потрібні хрящі в кістках? Для того, що коли ми піднімаємося, то вони, це наші амортизатори, і зжимається кістка в кістку. Кістки, як я вже розповідала, вони теж трошки прогинаються, але зовсім чуть-чуть, це видно тільки під мікроскопом. А головна амортизація відбувається саме на стиках, у суглобах, за рахунок хрящової тканини. Вона прогинається, вона зменшиться, вона є амортизатором. Ми підняли важке, хрящ зменшився в висоті. Ми висимо на перекладині, хрящ розтягнувся. Розумієте? Тобто хрящі, потрібно ними теж заботитися. Але ці речовини, хондровечовини, хондропротектори, да, вони синтезуються нашою печінкою. Складні вуглеводи сюди входять. А для того, щоб ці складні цепочки синтезувати, то потрібно, щоб була здорова печінка. Тобто дуже залежить їх стан, ну, стан хрящів від стану печінки. Саме тому, от, може, ви помічали, маленькі дітки,
береш дитину на руки, а в неї кістки, хрящики, позвонки хрустять. В неї хрустять суглобики на пальцях, різні кісточки. Да? Чому це відбувається? Да тому що в неї погано працює в цей дитини печінка. Застойний жовчний мігур, затоксична печінка. Чому це буває? Найчастіше тому, що є паразити. Провести очистку кишечника, відновити роботу печінки, і печінка тут же почне синтезувати оці хондро-речовини. Якщо ж людина просто вирішила, ага, це в мене зараз мало суставної жидкості, в мене якби погано працюють мої хрящі, я зараз куплю хондропротектори. Вони продаються широко у доступі зараз і скрізь в аптеках, і не тільки в аптеках. Да? Різні ну, БАДи, які мають в собі глюкозамін, хондроїтин, колаген і так далі. То треба розуміти, що це, як я вже сказала, величезні клітини. Ну, великі молекули, не клітини, молекули. І коли ми їх з'їдаємо, вони не, в такому ж вигляді не потрапляють в суглоби, не потрапляють. Вони мають повністю розщепитися в нашому кишечнику на складові. Потім з крові вони приходять у печінку, і далі печінка створює свої контрречовини, якби полуфабрикати. А далі з крові ці речовини приходять у суглоби, і в суглобах вже хондроцити синтезують свої собственні глюкозамін, хондроїтин, глюкуронову кислоту і так далі. Колаген, все це синтезується в нашому організмі. Якщо людина вживає готовий колаген, це не значить, що цей колаген з кишечника прямо потрапить в суглоби. Колаген спершу розкладеться на кирпичики, і потім в організмі, як я вже сказала, печінка і вже самі хондроцити синтезують той потрібний колаген. Бо це є складні високомолекулярні сполуки. І для того, щоб цей процес відбувався, потрібно, щоб печінка добре працювала. Саме тому важливо проводити програму реабілітації ШКП спершу, ну чи там два рази на рік, для того, щоб підготувати організм до вживання хондропротекторів. Інакше буде так, от дивіться, холодець ви зварили, смачно, все добре, ви один його, день його їсте, все добре. Але уявіть, що ви холодець їсте кожен день на протязі місяця. Як ви себе будете почувати? Бувало таке, що ви кілька днів, от на свято наготували холодцю, його їсте кілька днів. Бувало таке? Як ви на третій день почуваєте себе? Уже вам не хочеться їсти ту холодцю, і ви від нього відчуваєте важкість, правильно? А якщо місяць? А якщо ви так само дасте хондропротектори людині із зашлакованим кишечником і за токсичною печінкою, в неї зразу заболить печінка. І ефекту від тих хондропротекторів не буде. Тобто спершу очистка, а потім уже хондроречовини. І навіть так, спершу очистка, запітка кальцієм, магнієм, а вже потім добавка, додається контрречовини, глюкозамін, хондроїтин, колаген і так далі. Дякую. Людмила Вікторовна, хотіла запитати, 63 роки жіночці, написали мені, що ну, не може стояти, не тримають ноги. Болів немає, а відмовляють, не тримають ноги. От щось таке відбувається. Не слухаються. Ну, тут дуже важко зрозуміти, що це треба індивідуально поговорити, тому що не тримають ноги, це може бути і остеопороз, тобто коли слабкість опорно-рухової системи, тобто і кістки, і м'язи, і сухожилля. Це може бути і міастенія, це може, ну, коли інша причина, да, що слабкі м'язи. Це може бути через нервові проблеми. Да? Тому тут важко сказати, треба уточнюючи запитання, це індивідуальна консультація. Добре. І ще один такий момент, якщо п'ятична шпора. П'яточна шпора – це дуже болюча тема, ну, дуже болюча історія, тобто це дуже боляче. Да, але що таке п'яточна шпора? Шпора, я вже про це сьогодні розповідала. Це коли йде окостінення місць прикріплення зв'язки до кістки. В даному випадку зв'язка, якою тримається ікроножна мишця, ікроножна мишця, вона тримається чим? Зв'язка. Да, і тримається вона до п'яточної кістки.
приєднується. І оце місце окамінівання, Окамінівая. туди відкладуються солі для того, щоб укріпити. Да, тому що слабкі були і кістка, і м'яз, і сухожилля. Вони були слабкі, туди відклалися ті солі, які були в крові, токсичні солі. Вони туди відклалися. З одної сторони, щоб укріпити, але з другої сторони, вони викликають больовий синдром. Що робити? Я вже сказала, це програма реабілітації ЖКТ, очистка кишечника, печінки, а також тривалий прийом альфа-альфа, тому що альфа-альфа виводить такі Виводить. солі. Ще один є продукт, про який я не говорила, але він теж дуже добре виводить солі із кісток, це корінь лопуха, бердок. Теж його можна приймати, ну, наприклад, курсом 3-4 місяці підряд. І це теж можна чередувати альфа-альфа з бердоком. І дуже добре будуть виводитися всі ці солі при обмінно-гастрофічних станах. Ну, також можна, якщо це п'яточна кость, дуже корисні м'ясні процедури. Ну, м'ясно спершу треба зробити ванночку із морською сіллю плюс сода. Тільки це має бути гіпертонічний розчин. Коли гіпертонічний розчин, тобто кинути хоча б столову ложку того і того у гарячу воду, куди поставити ногу, то тоді оцей гіпертонічний розчин буде виводити солі із поверхневих частин ноги. Ну, зв'язка, ну, там, де воно буде виводитися. Хвилин на 20 потримати ноги у такій гарячій воді. Після чого треба змити то все і потім нанести мазь, яка знімає болі. Наприклад, дуже хороша мазь – це тайфу. Дуже хорошо допомагає знімати і болі, і отеки. Дякую вам. Ось така мазь – тайфу. Вона в Так, нас так. є. Завжди це наш спасатель, от, допомагає при будь-яких проблемах. Ну, це доктор Айболіт. Ну, ключове її призначення – це масажний гель при опорно-рухових проблемах, при болях в суглобах, при болях в м'язах, при травмах і так далі. Опорно-рухова, хоча допомагає при будь-яких проблемах, коли щось болить. Тому що має виражений і знеболюючий, і протинабріковий ефект, і протизапальний. Так, які ще є запитання, друзі? Значить, дивіться, я ще збиралась вам розповісти про подагру, але подагра – це окрема тема, це коли порушено обмін мочової, сечової кислоти. І тут є багато про що розповісти. Це трошечки інше, ніж остеопороз і остеоартроз. Ну, має свої деякі особливості. Тому про це ми можемо поговорити на слідуючому нашому прямому ефірі, який відбудеться у слідуючий четвер. Коли то буде? Це буде 6 квітня. Квітня. Так що запрошую вас приєднатися на слідуючий четвер, і ми поговоримо про подагру більш детально. Дякую, Людмила Вікторовна. Дякую за те, що Дякую. ви знайшли час і цікаво, і корисно, і актуально розкрили нам цю остеопороз тему. Ну, насправді тема достатньо глибока, і я просто не хотіла зараз глибоко пірнати, але кому треба цю тему. Але коли, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, є і ще матеріали, і я можу вислати такі матеріали, відео, мою лекцію чи інших лікарів-нутриціологів, де більш детально із фотографіями, з малюнками, з зображеннями, із поясненнями, роз'ясненнями, все детально розказано. Добре, друзі, що тоді дякую всім за увагу і до слідуючої зустрічі у слідуючий четвер, 6 квітня, говоримо про подагру. Всім Дякую на всім все за увагу, добре. на все найкраще, Всім щасливо, дякую. до побачення. До побачення. До побачення.